Вперше в Тернополі покажемо реальні історії одужання, познайомимо з досвідченими лікарями, пройдемо з пацієнтом всі етапи лікування. Що вразило нас і про що варто знати вам? Дивіться на телеканалі «Тернопіль-1» програму «У лікаря». Сьогодні у програмі. Сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода, учасником якої стала я. Закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, перелом обох стегнових кісток. Велика площа пошкоджень м'яких тканин. Боремося за життя. Мене звати Сергій Гар'ян, я працюю лікарем-ортопедом-травматологом. Я очолюю відділення ортопедії травматології Тернопільської університетської лікарні, на базі якої існує центр, обласний центр ендопротезування та сучасних ортопедо-травматологічних технологій. Я працюю протягом 18 років. За свою практику я виконав більше 12 тисяч втручань хірургічних. Я люблю свою роботу і вважаю, що до любої справи, якщо відноситись з любов'ю і з ідейним підходом, то можна досягнути будь-яких результатів. Чому лікар? У нас всі мужчини в нашій сім'ї, вони всі працюють ортопедами і травматологами. Вся сім'я – це всі лікарі. Я думаю, що це наша сімейна справа. 5 років я очолюю відділення Тернопільської університетської лікарні ортопедії і травматології. І за цей час вдалося зібрати хорошу фахову команду молодих лікарів. Це всі наші, більшості випадки, це всі наші вихованці. І ми досягли надзвичайного балансу. Це молодих, мотивованих, амбіційних і з великими фізичними можливостями лікарів поєднати з великим досвідом наших старших колег і вчителів. Що це дало? Це нам дало можливість збільшити спектр хірургічних втручань, вийти на ринок ортопедії і травматології України на перші щаблі і дозволити набагато більше надавати можливості лікування саме наших пацієнтів з наших регіонів. Хоча нашим регіоном ми взагалі не обмежуємося, в нас лікуються пацієнти зі всієї України. Вважаю, що якщо ти хочеш бути успішним, то треба повністю віддаватися своїй улюбленій справі. Мене звати Колейко Ольга Степанівна. Я родом із Збаращини. Частину свого життя з 35 років я пропрацювала спочатку у міліції, а потім у поліції 17 років. Під час чергування і чергового виїзду на місце події, зокрема дорожньо-транспортну пригоду, сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода, учасником якої стала я. Вантажний автомобіль здійснив наїзд на пішохода. І під час оформлення вказаної дорожньо-транспортної пригоди ще один автомобіль в'їхав в автомобіль, який був припаркований на узбіччі. Оля в цей момент стояла перед машиною свідків, коли раптово відбувся удар в машину свідків. Водія вантажівки відкинуло в бік на узбіччя, а весь удар пішов на Олю. Працівниця швидкої, що боялися, що не довезуть. Настільки була сильна кровотеча. Спочатку не повірив. Прийшла до себе вже в лікарні. Побачили лікарів. Закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, забій обох легень, забій підшлункової залози, травматичний панкреатит, перелом обох стегнових кісток. Згідно міжнародної класифікації політравми по ІСС,
в неї було 27 балів. Це 25% ми її давали на виживання. 75% вона могла померти. Зразу нічого не казала, тільки боремося за життя. Велика крововтрата. Олю я перший раз побачив в лікарні швидкої допомоги, де їй надали першу допомогу. Висока енергія травми, велика площа пошкоджень м'яких тканин, пошкодження грудної клітки, пошкодження черевної порожнини, пошкодження забіг м'яких тканин кісток тазу, величезна кількість осаднень. Два стегна, осаднення на гомілці, осаднення на стопі, осаднення на обличчі. І плюс така важка психологічна травма для жінки. Після події, яка трапилася, мене було госпіталізовано в першу міську лікарню в реанімаційне відділення. В вказаному відділенні я пробула 9 днів, з яких 3 дні була в комі. Після цього, за бажанням родини, була перевезена у ортопедичне відділення Тернопільської обласної лікарні. Тоді познайомилася з завідувачем ортопедії Гаріяном Сергієм Васильовичем, який і надалі спільно із іншими співробітниками свого медичного персоналу проводили мені оперативні втручання. Ми прийняли рішення на 5-ту добу її перевести до себе. Чому? Тому що це такий, скажімо, період в розвитку політравми, коли ми можемо щось робити. Це період вікна світлого проміжку, коли ми можемо робити якісь хірургічні втручання. У своїй роботі раніше я зустрічалася з такими діагнозами, і мені було відомо, що дуже мало людей з таких ситуацій лишаються живими. Я це все розуміла і усвідомлювала діагноз. В результаті такої важкої політравми була і сильна крововтрата. І на фоні цієї крововтрати якраз цей світлий проміжок ми її брали в операційну, тобто ми ризикували. Взагалі після таких політравм це можна було допустити робити металовий остеосинтез тільки одного стегна. Дитини виступ в школі. До нового року. Ще сказав Лянка, мама на роботі впала, зламала ногу. Зараз лежить в лікарні, що в тебе на виступі вона не буде. Думки були погані і жити не хотілося. Незважаючи на те, що в мене чоловік і маленька дитина, жити не хотілося. Було дуже тяжко. Чекаємо третього дня, криза. Переживе третій день, чекаємо сьомий день. Переживе сьомий, чекаємо 21-й день. Особливо, чим вона відрізнялась, два моменти. Перше – це важка травма, друге – важка психологічна травма. І пацієнтка, коли ми почали працювати з нею, враховуючи пошкодження грудної клітки, пошкодження підшлункової залози, вже виконану спленектомію і наявність двох пошкоджень і саме переломів стегнових кісток,
У нас було два варіанти. Один варіант, він більш був, можливо, виваженіший, але триваліший в часі, який мав мінуси з точки зору реабілітації. Один варіант більш агресивніший, який був більш ризиковіший, але шансів для виживання він давав трошки більше. В даному відділенні ортопедії я провела 2 місяці. І за цей час було проведено 5 оперативних втручань. Зразу на 6-у добу ми зробили надзвичайно радикальний формат. Ми одномоментно, ну, в нашій клініці ми можемо собі дозволити такі речі, тому що ми це робимо швидко, чітко. І через то ми одномоментно замінили метод фіксації з апаратів зовнішньої фіксації на інтермодулярні стержні. Виконали це зразу з метою попередження ускладнень з боку легеневої системи. Це був у нас перший період. Він пройшов у нас достатньо добре, і ми вже себе вважали переможцями. Він сказав зразу, я ноги зробив ідеально. Остальне надія на Бога. Моліться. Коли ми почали працювати в реабілітаційному періоді з пацієнткою саме з 10 по 21 день, а це період важкого пригнічення імунітету, і вона вже в нас ходила на своїх ножках, але ми отримали друге ускладнення, якраз те, яке було зв'язане з травмою живота. Ми прийняли рішення відкритої хірургії на підшлунковій залозі. Ми дякуємо нашим хірургам, вони гарно нас підтримали в цій ситуації. І наш ще один ризиковий крок в даній ситуації, він все-таки дав нам перемогу. Після 21-го дня, вже після операції, коли ми на підшлунковій залозі, стан пацієнтки значно покращився, і ми вже почали реабілітаційний період після 21-го дня з хорошими результатами. Тобто десь на день 36-й ми її виписали додому на своїх ножках з допомогою милиць. Вона вже ходила з повним навантаженням на всі кінцівки. Раніше вона так 5-10 хвилин походила, сісти, лягти, відпочити. І потім чим раз, тим час ходіння збільшувався. Зараз практично, можна сказати, цілий день на ногах ходить. На даний час мій стан здоров'я набагато покращився, і чималих зусиль до цього доклали медичний персонал ортопедії, яким я щиро вдячна за їхню висококваліфіковану працю, якісну працю, їхню роботу.